Белорусская християнская демократія зараз в большій ступені займається антиалкоголем, обороною життя, побудовою там дорожок і так далі, просто наладжуванням нормальної, як кажуть, нормального асяроддя життя для людей. Політика – це коли змагання за владу. У нас змагання за владу нема. У нас владу один чоловік визначає, і він призначає парламент, призначає суд, всіх призначає владу. Ніхто йому не указ. Тому політикою займається тільки він. Ось. А ми, як кажуть, ми просто спробуємо допомогти людям ніяк, як можемо просто, як удається. Тоді, коли прийдуть демократичні вибори, ті, хто допомагав людям, і з поліклініками, і з роварними дорожками, і з сміттєвим комбінатом, і з мостами, і з будинками, ці люди стануть керувати і на місцях, і в місті. Тому, наприклад, праз год будуть місцеві так звані вибори. Ми, звісно, розуміємо, що це не вибори, але ми будемо запрошувати вас удільничати, спробувати, йти до людей, розповідати, розказувати і допомагати. Будемо запрошувати. Ось уже скільки разів партію не реєструють, так? Так. А пошня отмова. Что формально отказывает причина нерегистрации? Можете сказать? Причину вельми шмат. Апошня, конкретно апошня, я вам кажу, каля 3 чоловік з 1050, каля 3 чоловік, были вымушены под тиском КДБ, значит, написать расписки, что они отмовляются от своего подпису. Хотя засталося больше 1000 подписів усе ровно, і вони кажуть, ні, раз у вас некілька чоловік відмовилися, вони можуть знайти серед 1000 чоловік, як натиснути на любого. Ми подумали, що ні, ми зібрали пенсіонерів, ми навіть не брали там студентів. 2 пенсіонерів у Могилевській області приїхав ідеолог з Могилева, разом з ідеологом з Могилева супрацовник КДБ, і тиснуть на людей, значит, ти кажуть, ну ми пенсіонери, це ж по закону, да, по закону, ну ми вашим дітям не дадим працювати. Ми знаємо, що дочка працює там-то і там-то, не дадим просто праці, тому що ви на опозицію, ви проти держави і так далі. Хоча це по закону, реєструвати політичну партію. Що тут такого здавалося? Ні, я не тиснусь, бідні пенсіонери зі сльозами на очах пишуть, після дзвонять нам і кажуть, слухайте, ну ми ж не можемо, дітей сожруть. Ну. А ми-то думали, що пенсіонерів нема за що зачепити. Знойдуть.